Доброго вечора, друзі! Доброго вечора! І це справді супер вечір сьогодні. Ми очікуємо на... Зараз відбудеться головна подія за останній час у Львові та й в Україні. Вперше в Україні відбудеться бій за звання чемпіонки світу WBC з Муай-Тай. І зараз ви бачите у ринзі супервайзера, представника WBC Кіате Сірігуля, який кілька слів говорить привітальні. І ми з нетерпінням чекаємо Олену Овчинікову на прізвисько Хантер та Сінді Сільвестер з French Cyborg, її прізвисько. Тому ми чекаємо з нетерпінням. І коротко, друзі, правила відбуваються, бій відбувається за правилами Муай-Тай. Так, це Муай-Тай поєдинок. На Муай-Тай також називають боксом восьмируких. Бокс восьмируких, адже у нас є 8 кінців, яке можна завдавати удари. Насправді це дуже жорсткий такий вид спорту. Це гомілки, коліна, лікті, ноги, тобто всі кінцівки, крім голови, так можуть бути застосовані. Голові удари заборонені. І ми відповідно очікуємо на цей мегафайт, історичний дуже взагалі вид спорту. І ми чекаємо зараз наших спортсменів, коротке представлення. Але партнерів Play Pro, Lemberg News. Ще в 16 столітті цей вид спорту Муай-Тай взяв свій початок і з того часу активно розвивається. І коротке, поки оголошують спонсорів, я представлю вам наших спортсменок. Кусовон, Таїланд. Отже, наша гостя, розпочнемо із гості, це Сінді Сільвестер, спортсменка із Франції, професійна, їй 26 років, її зріст 160 сантиметрів, є вагова категорія, так, відбувається у ваговій категорії до 57 кілограмів. Ну, насправді, коли аналізуєш її статистику боїв, то шокований, тому що... ...від неймовірного биття. Тож... Просимо абсолютно всіх присутніх не стримувати своїх емоцій. От бачимо, слухаємо ренганонсера. Гучніше підтримувати спортсменок. Ну що, друзі, заряджаємося просто шаленою енергією. Першою і слухаємо представлення супа. Ми запрошуємо усіх учасників наших. Це Олена Овчинікова та у вазі 57 кілограмів WMO. Чотириразова чемпіонка в вазі 54 кілограми WMO, 51 кілограм і одноразова чемпіонка IMTF. Зустрічайте нашу гостю, Сінді French Cyber Sylvester! Бачимо, який ритуал проводить. Колоритний персонаж дуже, так? Колоритна Сінді, French Cowboy, Сільвестер. І багаторазова чемпіонка світу з Муай-Тай у різних вагових категоріях. Якщо, друзі, подивитися на її статистику, просто можна бути шокованим, адже лише у 2019 році вона провела 11 боїв без врахування цього. І зараз слухаємо нашу землячку, прекрасну спортсменку, яка прославляє Україну на міжнародному рівні. 13-разова чемпіонка світу з кікбоксингу, тайського боксу, ММА, майстер спорту міжнародного класу з тайського боксу і кікбоксингу, володарка поясу вже в іншій ваговій категорії WBC 14-го року. Отже, друзі, під ваші оплески, гучні вигуки та підтримку ми готові запросити в синій кут рингу Лена Хантер Овчинникова! Ей, мороз пробіг по шкірі, зустрічаємо, друзі, нашу чемпіонку. Багаторазову, 13-разову чемпіонку світу Олена Хантер Овчинникова.
І Віктор Лазурко, тренер, і чоловік також Олени Овчинникової, виходить у ринг. Неодноразово вона доводила, що є однією з найкращих кікбоксерок у світі. А також з Муай-Тай має досягнення, одна з найкращих, якщо не найкраща, у такому виді спорту, як Муай-Тай. Ну і загалом у всіх бойових мистецтвах це одна з топових спортсменок, яка представляє Україну в такому престижному промоушені, як Bellator. Але це змішані домовленості. А сьогодні Муай-Тай у нас. І це мегафайт. Подивіться, яка концентрація в Олени. Її підтримують. Шалена підтримка на її стороні сьогодні. І бачили за кілька годин до бою Олену. І Олена Овчинникова налаштована на бій. Була серйозно сконцентрована, хоча і посміхалася, в хорошому настрої була, але зараз помітно на її обличчі, яка повна концентрація у неї. І ось бачимо також Сінді Сільвестер, яка жодної у неї міміки на обличчі, жодної просто. Згідно спортивного протоколу, на міжнародних зустрічах першим лунає гімн нашої гості. Гімн Франції. Просимо всіх піднятися зі своїх місць. Слухаємо гімн Франції. А зараз попросимо долучитись всіх присутніх до виконання гімну України. Отже, шановні друзі, пані Диванове, поєдинок відбувається за правилами Муай-Тай.
І формула поєдинку. 5 раундів тривалістю 3 хвилини. Дві. Ну що ж, хай переможе найкраща. І наша битва починається! Ну все, насправді за час сьогодні бути присутнім і коментувати цей бій. І з нетерпінням чекаємо про початок цього захоплюючого протистояння. Ну і дивимося на представлення Сінді. Можна не коментувати, дивимося уважно. Подивіться на обличчя, просто подивіться на це обличчя. Олена вчинку і подивіться, розминається вже. Розбиває. На коліна стає у нас Сінді Сільвестер. Дивіться, як граційно це виконує Сінді Сільвестер. Продовжується далі у нас цей ритуал. Що ж, Олена Овчинникова вже виходить у центр рингу, чекаємо на Сінді Сільвестер. Насправді, друзі, це все не жарти, і це певний психологічний тиск є на суперника, і насправді такий певний обряд, традиція, адже тайський бокс, як його ще називають, муай-тай, це вид спорту із великими і давніми традиціями, і розпочинається наш мегафайт. На фоні лунає національна тайська музика, і зазвичай, коли проходять поєдинки так і з муай-тай, і в Таїланд, завжди лунає на фоні музика, мелодія, і дивимося.
за діями Олени Овчинникової. Обережно, так, ну прогнозовано розпочинають з розвідки певної. Насправді, переглядаючи кілька попередніх боїв, от вже клінчують зараз, можна клінчувати. Після звання чемпіонки світу удари коліньми дуже небезпечні, коли в клінч бережі коліно можна пробувати будь-який захист. Тому дуже обачно, але наша Олена Овчинникова славиться своєю ударкою фантастичною. Дуже хороший, добре поставлений, класно поставлений удар в Олени Овчинниковій. Але я вам скажу, друзі, коли переглядав кілька поєдинків Сінді Сільвестр, також бачив, що це вибухова атлетка, яка може в будь-який момент до кінця піти і пробити дуже гостро. І зараз хай-кік у виконанні, плюс бекфіст. Не бачимо, показує Сінді Сільвестр, що їй сподобався такий розвиток подій. Але і зараз Олена Овчинникова повністю сконцентрована. Подивіться на її обличчя, пробиває зараз лівої. Дивиться, так, ну непомітно зараз активності від Сінді Сільвестр. І неприємно дуже, браво, браво Олена Овчинникова. Показує, що з нею все гаразд. Перший нокдаун відраховує. Що? Може продовжити? Може, але просто не піднімали руки. І от перша результативна дія від Олени Овчинникової. Прямо в ціль потрапляє у живіт Олена Овчинникова ударом. І подивіться, зараз можна добивати. Коліна включає Олена Овчинникова. І це не може роз'єднати атлеток. Олена Овчинникова наповну почала включатися вже у першому раунді. І зараз Віктор Лазурко дає настанови Олені Овчинниковій. Завершується перший раунд. І дивимося повтори, друзі. От зараз цей хай-кік і бекфіст. Дуже класно залетів. Ой, і подивіться на реакцію просто Сінді Сільвестр. Ну і ось цей удар коліном. Удар коліном пройшов. І відчула, дуже відчула Сінді Сільвестр цей удар. І ось останній кінець першого раунду. Є. Олена заряджена на другий раунд, виходить також. Тайські мотиви у нас на фоні. Насправді, останній бій, як Сінді Сільвестр, так і останній бій Сінді Сільвестр поступилася француженці своїй співвітчизниці Інесі Пілутті, а натомість Олена Овчинникова у одному з найпрестижніших промоушенів світу, Bellator, у номерному турнірі поступилася Кейт Джексон, але зараз вона йде до своєї цілі і може, подивіться, як розбиває зверху, завдає ефектні удари колінами. І дуже неприємно зараз Сінді, дуже і дуже неприємно, браво Олена. Помітно, що господаркою себе відчуває Олена Хантер Овчинникова. Вона хороший має тайвінг, хороший футворкінг, вона добре працює і відчуває цей темп бою. Але дуже небезпечно Сінді Сільвестр тим, що в будь-який момент може вибухнути динамічно. Але бачимо, як Олена Овчинникова контролює дистанцію, не дає підійти. І зараз хай-кік, але потрапляє в бок, ще один хай-кік. Насправді так здається, що там рука, але це дуже боляче. І браво, Олено, браво, так продовжувати. Розбиває поступово оборонні редути Сінді Сільвестр. Олена Овчинникова, і коліна потрібно вмикати. От зараз коліна пішли в бій. І дивимося.
Уважно вдивляється, уважно. Олена Овчинникова знову хайкік і далі комбінація пішла. Після хайкіку і кінець раунду, і вилітають, навіть не вилітають за ринг, за канвас. Обидві атаки, дуже впевнений бій за ринг. І ще давай, браво, браво, просто браво. Господаркою себе відчуває, і от бачимо, пройшов знову у живіт удар. Найкращі дивіденди, які може отримати кожен спортсмен, це підтримка вболівальників. Так що дозвольте собі бути значно гучніше! Майтай, жорсткий вид спорту, але подивіться, як класно діє Олена Овчинникова. Одна насолода дивитися за цим поєдинком, за цим протистоянням, за звання чемпіонки світу WBC з Майтай. Удар знову бачимо на повторі, як пролетів хайкік. І ще раз дивимося, скільки залетіло цих хайкіків в голову. Секунданти за межі рингу. І готові зараз вже обидві спортсменки розпочати третій раунд. От знову в живіт. Ну, відчула Олена, що не надто приємно, і слабкий торс зараз у Сінді Сільвестрі. Вона пробиває його і поступово дивимося, що дуже класно діє і пробиває в живіт, і в голову зараз летять хайкіки. Ми насправді не бачимо жодної активності у виконанні Сінді Сільвестер. Вона лише діє від оборони і пропускає будь-яке намагання піти в атаку. От зараз дуже класно, і всі удари в ціль просто летять. Єдине, що блок, але блок пробивається. А будь-які намагання від Сінді Сільвестер. От підсічка. Будь-які намагання від Сінді Сільвестер. Олена контролює своїми ногами та руками, не підпускає на близьку відстань Сінді Сільвестер. І відповідно бачимо, що наразі такі поодинокі удари залітають. І Олена розуміє, що у третьому раунді вона також повністю контролює хід поєдинку. І відповідно ще хвилина, трохи менше хвилини залишається нам у третьому раунді. І Олена видивляється. Ще один хайкік. Ну, всі хайкіки летять. І боїться просто. Боїться Сінді Сільвестер піти в атаку, аби не пропустити цей молот від Олени Хантер Овчинникової. От знову зараз апперкот прилетів дуже добре. І Овчинникова своє робить надалі. І ось вона. Підтримка. Ось Віктор Лазурко показує, що треба ще більше підтримувати. Фантастичні емоції. Браво, браво, Олено. Три раунди твоїх, ти забрала їх. Тут можна просто насолоджуватися, як майстерно, мудро працює Олена Овчинникова. Вона не форсує події, вона не йде в розмін ударами, хоча аналізуючи зараз, то Сінді Сільвестер, ну, не може, вона безсила у цьому бою. Хоча насправді, от вона коли поступалася в останньому поєдинку, також вона дуже Програвала, але були моменти, коли вибухово вона починала, дуже вибухово. Тому обережно потрібно бути. Так, кличе вже. Секунди за межі. І четвертий раунд. Четвертий раунд, і три перші раунди, я навіть не сумніваюся в тому, що всі забрала Олена Овчинникова. Відтепер потрібно майстерно
довести цей бій до логічного завершення. Звичайно, що люди, вболівальники, сьогодні прийшли підтримали, хотіли би, можливо, побачити і нокаут, але, звісно, що найголовніше – це перемога. І Олена вистрілює, безсила, вона безсила просто. Сінді Сільвестер, і Олена показує свою домінацію у ринзі. Зараз знову хайкік у виконанні Олени. До речі, майже не використовує Олена Овчинка лоу-кіків, так, не забиває бедро, адже і так футворкінг не надто добрий у Сінді Сільвестер. І бачить, що обходиться без цього. І кожен удар зараз Беквіст намагалася пробити, але рефері повинен роз'єднати опоненток. Рожеве волосся Сінді Сільвестер не знає, що робити із Оленою Овчинникою. Жодної атаки їй не пригадаєш в виконанні француженки. Відсиджується в обороні, чекає, вичікує просто на свій шанс. Ну і зараз нічого більше не залишається, як очікувати на шанс, аби можна було щось майстерно зробити. І чуємо, як скандують вболівальники «Україна, Україна». І добре зараз комбінація проходить. Подивіться, фантастична коліна підключає Олена Овчинникова. І що буде? Підіймає зараз у сітку. Не дозволений тут партер. Боротьба. Ну, все, завершується. І ще один раунд. Ще один раунд. Віктор Лазурко не розуміє. Подивіться, скільки раундів. 5 раундів. Так, ще один раунд. Ще один раунд. І насолоджуємося повторами. От зараз дуже добре. Подивіться, які комбінації залетіли. Лікті вімкнула Олена. І ледь не винесла Сінді Сільвестер. І ось за межі рину, і тут також намагалися провести Беквіст. І також в ціль. Все в ціль летить просто. Дуже добре. Секундати за межі рингу. І останній, п'ятий раунд розпочнеться за лічені секунди. Секундати за межі рингу. То суперниця справді на рівні Олени Овчинникової. От Олена повністю домінує, повністю. Але потрібно бути обачною, так? Потрібно обережно. Зараз відчуває, хоча таймінг в Олени дуже хороший, і вона добре зараз все бачить і залітає знову у нас хайкік. Щоправда, важко пробити, адже постійно не розкривається взагалі Сінді Сільвестер. Вона від оборони, руки завжди підняті, і відповідно пробивати таку оборону приймають ці удари на блок Сінді Сільвестер. І от зараз, знову от зараз прийшов дуже хороший хайкік. В голову летить. І Олена вицілює, підключає ноги. Просить рефері, до речі, рефері, друзі, у нас сьогодні пан Укусул Вон Гон, рефері в ринзі, представник WBC. І Олена кінцівку бою, ще хвилина залишається, менше хвилини. Україна, лунають вигуки, і Олена зараз у ринг прибуває просто свою візаві. І хочемо побачити завершення Олена від тебе. Так, ось що прагнуть люди. Завершення, серійні комбінації. Серія ударів, щоб залетіли, і справді хороше завершення.
20 секунд до завершення. Ой, ні в кого немає сумнівів. Давайте додивимося. Наброчте, як то кажуть, але Олена Молочина. Ось зараз потрапила, дуже класно пробила оборону. І можна бекфіст намагалася пробити. Ось, додивимося. Вітаємо! Вітаємо Олену Овчинникову з перемогою. П'ятий раунд! Фантастичний бій у виконанні Катер і Віктор Лазурко. На своїх мужніх плечах носить свою підопічну дружину. Браво, Вікторе, браво, просто браво. Молодчина. Молодчина Олена, я думаю, жодних сумнівів ні в кого немає, щоб перемогла. Причому усі раунди забрала у свій актив Олена Овчинникова. І потрібно, звісно, дочекатися вердикту, але всі розуміють, ударить право від Олени, так. Молодчина. І от ось це кадри, які можна дивитися. Вічно прапор України. Блакитно-жовтий стяг у руках Олени Овчинникової. Вона сама розуміє, що тут все зрозуміло, як і Сінді Сільвестр. Ну, але чекаємо офіційного вердикту рефері. Показують нам супервайзера ще. Кіате Сірігуля, представника WBC, супервайзера. Підіймає руку вже. Ой, супервайзер Кіате Сірігуль підіймається також зараз за ринг-анонсером на ринг, аби вручити пояс WBC з Муай-Тай. Хтось вже починає виконувати мою роботу. Леді та джентльмени, пані та панове, настав той самий урочистий момент, коли ми оголошимо переможницю даного поєдинку і володарку поясу WBC. Лена Халдер Овчинникова! Овчинникова стає чемпіонкою світу WBC з Муай-Тай. Браво, Олена, надзвичайно впевнена перемога. Додати нічого, і подивіться, емоції, щастя, обійми від спортсменок. Саме так мав завершитися сьогоднішній вечір. Просто браво, Олено. Браво і нічого більше. Молодчина. Молодчина Олена Овчинникова. І пояс. Дивимося, як одягають пояс WBC. Супервайзер WBC, Кіате Сірігуль. І ось вони, емоції щастя. Емоції свята, емоції щастя. І суперкубок має бути вручений нашій Олені Овчинниковій. Подивіться, які емоції в Олени. Зараз можна самому пустити слізу щастя за Олену Овчинникову. Кубок також у руках нашої славнозвісної чемпіонки. Тепер знову вітаємо нашу спортсменку, як могучніше! Молодчина Олена, і ось красень пояс у руках. Молодчина. Заслужена цілком перемога. Фантастично, фантастичний бій. Ми розуміємо, який клас Олени Овчинникової. І попри те, що зараз ми бачили бій в Муай-Тай, ми розуміємо, що у Беллатор, так, у промоушені з мішаних єдиноборств також ще не все, не все сказала Олена Овчинникова. Можна дивитися. Вітаємо, звичайно, вітаємо і Олену, і команду, і Віктора Лазурка. Можна. Зараз от на це можна дивитися, так. Можна ці емоції щастя переглядати. Виснажений, бачимо також і Віктор Лазурко.
дуже виснажений, але він емоційно щаслива людина сьогодні, як і Олена Овчинникова. Чемпіонка світу WBC з Muay Thai. Це важка праця. Попри те, що все здається дуже легко, дається ось така перемога, але насправді за цим кубком, за цим поясом нереально велика праця. Дуже і дуже велика. І от бачимо, Олена це усвідомлює, розуміє і не може стримати свої емоції. Шановні друзі, пані та панове, вельмишановне товариство, для того, щоб вгамувати ті емоції, які зараз вас переповнюють, я впевнений на всі 100%, треба, щоб відбувся такий собі емоційний катарсис, очищення. І це очищення і катарсис буде відбуватись в Хіриш Клабі. Так що всіх охочих запрошуємо відсвяткувати перемогу. І дивимося, друзі, зараз ще раз повтори. Бою. Ось так було на переливки. Сьогодні Сінді Сільвестер, Хантер Овчинникова справді виправдовує своє прізвисько. Чудово, чудові дії. Немов на тренуванні просто розбивала свою візаві. Дуже класно. От Беквіст, на жаль, не потрапив в ціль, але ось цей кадр, він фантастичний. Перемога, перемога, перемога і ще раз перемога. Красуня і неймовірно талановита спортсменка заслуговує на найкраще у бойових видах спорту. І супервайзером кадри Кіатесі Рігуль вручав пояс. І також бачимо, як реагувала щойно, класний кадр, як реагувала Сінді Сільвестер на вручення поясу Олені Овчинниковій. Ось вони повтори, миті щастя. Ми зараз бачимо на рингу, вже Олену навряд чи відпустять, будуть фотографуватися і з чемпіонкою світу, та і що чемпіонкою світу? Багаторазовою, 14-разовою чемпіонкою світу і володаркою поясу WBC з Muay Thai. Нас очікує ще один професійний поєдинок, тому попросимо охочих залишатися. Технічна пауза, ми даємо наразі перерву, але ще не залишайте нас, усе будемо спостерігати за всіма перипетіями, які відбуваються зараз на рингу, тому дивимося без коментарів. Зараз вибирається ринг і буде ще один поєдинок. Шевчук Дмитро, Гасюк Святослав.